Автодорожня естакада споруджуватиметься на 24 величезних залізобетонних опорах трьох типів. Підготовку фундаментів для перших опор розпочато на території АТП 11-262 від Дніпровашмашу. У серпні це підприємство отримало з держбюджету компенсацію практично у 2 мільйони гривень. Трубний завод – понад 12 мільйонів. За знесені будівлі та можливість виконання будівельно-монтажних робіт на їх територіях. Тож, на вільній площі вже наповну працює важка техніка. Зайшла вже дуже серйозна техніка. У подрядчика вибурена повністю перша опора, глибина 34 метра в глибину землі, 1,5 метра діаметр, перша свая, роботи йдуть по графіку, проєктування нас не держить, у нас все є по проєкту. Зараз 41 мільйон гривень знаходиться на счетах. Тобто я поздравляю всіх з реальним початком будівництва з'їзду з Кайдакського мосту. Загальна вартість проєкту правобережного з'їзду з Кайдацького мосту – понад 1,3 мільярда гривень. Дніпропетровськ очікує субвенцію з держкошторису на 100 мільйонів. Естакада прокладатиметься в напрямку від вулиці Кайдацький шлях з перетином проспекту Свободи через житлову забудову та зону підприємств Ленінського району. Житлові будинки в районі зведення естакади вже демонтували. Ведеться розбір приватного сектору, жителі якого отримають житло та повну компенсацію. Під відселення вже виділені 48 квартир, а вже у вересні заплановано здавання багатоповерхівки на Західному, куди заселять ще 47 родин. Різні бувають ситуації. Іноді на 10 квадратних метрах прописано 20 чоловік, треба предоставляти 3-4 квартири. Ну, ці питання вирішені. ДОБ на Западному закінчується в сентябрі місяці. Отселення нас не тримають, але в цьому році, в будь-якому випадку, отселення буде проведено, всі отримають свої квартири. Жилий дом. Готовим к заселению. В связи с тем, что возникли неопределенные сложности с людьми, которые должны получить квартиры, кому-то подходит район, кому-то не подходит, мы временно приостановили работы по распределению жилья и заселению. Пока все не утрясем, одновременно всех переселим, чтобы не получилось. Одни заселятся и будут жить, другие еще жить не будут, кто-то разрабит квартиры. Поэтому вопрос, так сказать, на полном контроле. І це лише перші кроки величезного будівництва об'їзної дороги, яка принесе чимало користі регіону, екології та транспортні роз'язці Дніпропетровська. Вікторія Галка, Віталій Правдюк, деталі.